У Кушугумській лікарні обслуговують жителів трьох селищ, які належать до Кушугумської громади. Обслуговування задовільно? Задовільно, все в нас устроєно. Год назад закрили поліклініку, зараз її відкрили благополучно. Рік тому закрили поліклініку, зараз відкрили. Начебто все почало налагоджуватись. А зараз хочуть її перевести на платну. Для чого? Кому це вигідно? Немає у нас людей, які б могли платити нормальні гроші за те, щоб їх лікували. Соціальний пакет повинен працювати для людей. І лікарі повинні працювати, а не хвилюватись, що їх викинуть на вулицю. Таку поліклініку вистроїть государство. Ось таку поліклініку вибудувала держава, а тут все разом збило в одну купу. Це цілковитий бардак. І діти, і хворі, і хто з температурою. Тут більше можна захворіти у цій поліклініці. Образливо одне. Вибудували для селища таку лікарню. Я не знаю, хто там і що зараз забрав, що залишився лише оцей коридор. Тут повинні лікувати людей безоплатно. Не за гроші, а безплатно. Тому що пенсіонерам взагалі на життя не вистачає пенсії. Ось так наприкінці грудня приймали пацієнтів із ознаками інфекційних захворювань та підвищеною температурою. Температура, в принципі, нормальна. Сухо, нічого не капає. Так, особливо нічого. Ну, тільки що ми знаходимося у підвальному приміщенні. Ну, так, в принципі, нічого. У приміщенні лікарні серпня 2021 року працюють дві медичні установи – комунальне підприємство первинної ланки та товариство з обмеженою відповідальністю Кушугумський медичний центр «Добромед», каже селищний голова Володимир Сосуновський. Це товариство було створено, почало з березня місяця створюватися, коли вийшов закон про державне приватне партнерство, і що дало право інвесторам допомагати в вирішенні питань соціального та медичного характеру саме на територіях. Ну, звісно, що зі своїм якимось прибутком. Вони вирахували, їм підійшло. Значить, ми вступили в, створили це товариство, зайшли статутним капіталом, там був 1 000 000, у нас 300 тисяч, тобто 30% селищна рада, 70% приватний партнер. Але прибуток, який в подальшому буде розподілятися 50 на 50. Що нам дає це? Це дає нам право, яке, що ми, товариство, яке гроші накопичує, заробляє, воно наше, да, створене, воно буде оплачувати за комунальні. Директорка Кушугумського медичного центру Анна Солодун каже, на утримання будівлі лікарні з серпня до кінця 2021 року заощадили бюджету громади близько 800 тисяч гривень. Нині медичний заклад, який вона очолює, надає людям, які уклали декларації, безоплатні послуги первинної медицини. Це прийом, консультації, призначення лікування, обстеження, вакцинація згідно календаря щеплень, доступні ліки, загальний аналіз крові, сечі, глюкоза та холестерин. Управління нерухомим майном лікарні, згідно з рішенням Кушугумської селищної ради, передано Кушугумському медичному центру, де засновником, окрім селищної ради, є товариство з обмеженою відповідальністю «Дрімнет». Згідно зі статутними документами, воно спеціалізується на проводовому електрозв'язку. Я вважаю, що були порушення законодавства при поданні в управлінні всього майнового комплексу Кушугумської лікарні, який вартістю з обладнанням майже 77 мільйонів. І що вважає, таке рішення не відповідає інтересам громади, оскільки громада втрачає кошти, яка могла б отримати від оренди, втрачає медичну допомогу. Представники фактично приватної структури користують 4 поверхи цю лікарню. Тому я виклав свої бачення цієї ситуації, можливі порушення законодавства, своєму депутатському зверненню до прокуратури Запорізької області для реагування. І вже прокуратурою було прийнято рішення, вони дійсно вбачають, що є ознаки порушення законодавства і порушення інтересів жителів громади, самої громади, і звернулися до суду з позовом щодо скасування цих противоправних рішень громади, да, і повернення майна саме з управління приватної структури власність вже саме для розпорядження селищною радою. З приводу тих листів, які пише депутат, який, да, у нас є, було засідання комісії, яка була створена губернатором, було розгляд питання щодо
правильності там, обслуговування товариством, яким ми створили селищної ради і приватного партнера, згідно закону про приватне державне партнерство. Була ця комісія проведена, було два засідання, перше виїзне сюди, друге було в кабінеті першого заступника Шустова Володимира Володимировича. Яких зауважень зі сторони комісії не було з приводу там, юридичних, ще якихось питань. Одне було зауваження, ми разом були з головним лікарем первинної медицини, зауваження з приводу обслуговування людей на півпідвальному приміщенню, що воно якісь там норми порушує. Інформаційний запит щодо ситуації у Кошугумській комунальній лікарні кореспонденти Суспільного надіслали до облдержадміністрації. Зауваження обласної комісії виправили, сказав сьогодні відеозв'язком голова Кошугумської селищної ради Володимир Сосуновський. Ми ліквідували той карантинне приміщення, яке було в напівпідвальному приміщенні. Ми його перенесли на перший етаж, де сьогодні вже проходять люди свої обстеження. На сьогодні підтвердження прийшло, що нам надають на наше товариство вторинну ланку медицини. Тобто те, до чого ми йшли, сьогодні відбулося і вже почало працювати. З кінця січня ми вже залучаємо, будемо брати на роботу ще лікарів вторинної ланки медицини, де будуть надаватися безкоштовні послуги. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.